У Чернігові 10 квітня на території 24-ї школи учні викопали розбитий глечик зі старовинними польськими монетами часів Речі Посполитої. Біля старого дуба на схилі гори школярі копали землю для клумби. Так і натикнулися на скарб. Нашли здесь, вот, прямо на этом месте не горшок. Они, да, нашли его в горшке. Горшок, ребята подумали, они попали на корень у дерева, их вообще отправили набрать земли для клумбы перед входом в школу. Сюда спустились, начали копать и попали на горшок. Они нам рассказывали, горшок был ну, такой где-то в диаметре, невысокий, весь заполнен монетами. Они подумали, что это корень дерева, начали рубить этот корень. В общем, тремя лопатами разбили горшок, и монетки тихонечко потом землю они начали, часть позабирали, а часть начали туда вибрасывать. Для працівників музею це історично важлива знахідка. Монети датуються початком 17 століття, часами правління короля Сігізмунда III. Виготовлені вони зі сплаву, срібла та міді. Тому за час, який пролежали під землею, звичайно, монети окислилися. Знайдено їх вже більше 1500. На 7 часов вечора було знайдено вже 1400 монет. Ми провели такі екстрені розкопки і знайшли ще определенное количество монет в монете. На данный момент их уже больше 1500. И это не окончательная цифра, поскольку очень много монет разошлось по детским карманам. За попередніми підрахунками, весь знайдений скарб оцінюють у 30 тисяч гривень. Для працівників історичного музею більшу цікавість має навіть кераміка, в якій знаходився скарб. Проте і самі монети мають історично важливу вагу. Тому співробітники музею просять учнів 24-ї школи передавати монети до рук науковців. За це їм та їхнім батькам гарантоване безкоштовне відвідування музею протягом року.